Друзі, вітаю! З вами Олександр Луценко та рубрика «Товарка практикум». В цій рубриці ми запускаємо товарний бізнес з повного нуля, а також налаштуємо рекламу в Facebook та Instagram. Тому, якщо ви хочете почати заробляти в інтернеті, дивіться це відео та повторюйте за мною. А поки підпишіться на мій канал, щоб не пропустити жоден з моїх щотижневих відеорецептів. І давайте перейдемо на екран і розглянемо, що сьогодні ми будемо робити. По-перше, ми виберемо товар, безкоштовно створимо сайт, підключимо CRM-систему до сайту, також підготуємось до реклами, розберемо, що таке Antec, Proxy, розберемо правила відеокреативів, знайдемо креатив для нашого товару, запустимо рекламу в Facebook, ну і розберемо деякі нюанси по запуску реклами в Facebook. Добре. По-перше, товар ми візьмемо з моєї рубрики. Це набір рушників буде. Я розбирав цей товар, топ-товари для продажу, початок осені. Тому, якщо ви шукаєте інформацію та не розумієте, як шукати товар та як його правильно знайти для продажу, то дивіться мою рубрику та, я думаю, ви там знайдете для себе пару цікавих товарів. А товар ось буде ось такий. Набір рушників, ви бачите, лендінг готовий. Наш наступний крок після того, як ми вибрали товар, це ми створимо сайт. Сайт ми будемо робити на конструкторі мобільних лендінгів для товарного бізнесу, це LPMobi. Тут є безкоштовний тариф, без якихось обмежень. І ми вже створили один лендінг, ви бачите, ми переходимо в мої лендінги, і тут є ось набір рушників. Набір кухонних рушників, ось так от лендінг буде виглядати, 329 гривень, як і в конкурентів. Звичайно, перед запуском будь-якої реклами ви повинні правильно підготуватись до неї і створити правильно лендінг. На екрані ви бачите, як має виглядати правильно лендінг. Ви бачите, на нашому екрані заголовок, підзаголовок, перший екран, далі блок іде про вирішення проблем та переваги, характеристика товару, фото та відео товару, схема роботи, відгуки клієнтів та футер. В LPMobi є шаблони, один з яких ви обираєте, ви бачите на екрані їх. Також ви можете змінити фотографії та текст, і ваш лендінг буде готовий. Також є шаблони одноекранники. Так, якщо ми тут будемо розбирати, то ми можемо редагувати шаблон і там вже писати, будь-що змінювати, що дозволено на лендінгу. Також ми можемо вибирати різні шаблони. Ось тут, якщо натиснемо редагувати, то ми можемо вибирати різні шаблони. Ви бачите, цей шаблон і так далі. У нас уже шаблон є, і лендінг готовий, 329 гривень. Який наш наступний крок? Коли в нас є лендінг, в нас є, давайте, товар, у нас є лендінг, ми створили по правильній структурі, безкоштовно. Тепер нам потрібно підключити CRM-систему. Ну, навіщо нам взагалі підключати CRM-систему, ви спитаєте. Ну, по-перше, не втрачати клієнтів, тому що якщо ви будете отримувати заявки, наприклад, на Gmail-пошту або ще кудись, то вони можуть втратитись. Також ви не зможете відслідковувати, чи менеджери дзвонять клієнтам, чи не дзвонять. Також це економія свого часу і компанії, контроль роботи співробітників, ми це ще розберемо, збір бази клієнтів для подальшого роботи, ну і також аналіз всіх замовлень, там є аналітика і статистика, продажі, скільки замовлень приймає кожен менеджер і за який час. Це все можна аналізувати за допомогою CRM-системи. Скористуємось ми CRM-системою для інтернет-магазинів, лендінгів, маркетплейсів, це CRM-система LPCRM, ми швидко зареєструємось тут і підключимо наш лендінг. Ми отримали логін та пароль на нашу почту, а також назву нашої CRM-системи. Вона також приходить на пошту. І давайте зайдемо в нашу CRM-систему. Що нам потрібно зробити перш за все? Нам потрібно зайти в налаштування, система та створити ключ API, по якому ми і будемо під'єднуватись до нашого конструктору лендінгів. Також нам потрібно створити товар. Ми заходимо в товару і перелік. І нам потрібно тут створити перший товар для того, щоб цей товар заходив в нашу CRM-систему. У нас буде товар, бачите, набір кухонних рушників. Ми копіюємо звідси, ну і просто вставляємо. Тут також можна писати ціну закупки, роздільну ціну, але ця ціна заходить з лендінгу. Також можна додати скрипт продажів або якісь характеристики товару. Ну, наприклад, три там якісь переваги додамо, але тут краще, звичайно, щоб скрипт продажів був. Ну і ви бачите, товар створився. Добре, що нам потрібно далі зробити? Нам потрібно зайти в наш конструктор лендінгів, зайти в інтеграції і додати тут токен та LPCRM API URL. По-перше, нам треба скопіювати URL сайт, тобто посилання нашої CRM-системи. Його ось тут ми вставляємо. Далі, на початку ми створювали ключ API. Ось цей ключ ми маємо також вставити в токен LPCRM. Також не змінюйте цей ключ, тому що якщо ви зміните ключ, то замовлення не будуть заходити. Вам потрібно буде потім змінювати ключ на налаштуваннях конструктора сайтів. Далі, ми заходимо в мої лендінги і також біля нашого лендінгу натискаємо редагувати. І тут знаходимо вкладку CRM, включаємо CRM і ставимо
ставимо тут п'ятірку. Офіс можемо ставити, можемо не ставити. ID офісу або відділу, бачите, відділи офіс. Є спочатку в CRM-системі різні відділи, 1, 2, 3. Можемо їх ставити. Якщо ми їх не поставимо, то товар буде заходити без відділу. Також по відділам можна групувати менеджерів. Тобто деяким менеджерам будуть показувати замовлення з одного офісу або відділу, тобто певні товари, а іншим менеджерам можуть показуватись інші товари. Тобто ви можете кожному менеджеру дати свої товари. Ми поставимо, давайте, перший офіс. Коли ми підключили CRM-систему, нам потрібно протестувати цю CRM-систему. Нам потрібно протестувати, чи все правильно заходить. Ми пишемо тест CRM на нашому сайті, і пишемо, так, бачимо, замовлення відправлено, і перевіряємо замовлення в нашій CRM-системі. Ви бачите, тест CRM зайшов, телефон теж зайшов. І далі ми тут вже встановлюємо нову пошту, створюємо ДТН-ку, і ви бачите набір рушників, тут є інформація, тут може бути скрипт, і поїхали далі, там вже прийнято і так далі. Працюємо. Добре, CRM під'єднали. Що нам потрібно далі зробити? Нам потрібно запустити рекламу. В цьому блоці ми розберемо креативи, робота в Антику, підключення проксі, підготуємо аккаунт та запустимо рекламу. Для того, щоб знайти креативи або створити креатив, звичайно, можемо самі створити, але я піду простіше, я зайду в AdHurt, це спецсервіс, який показує рекламу в Facebook, Instagram, і знайду тут креативи для нашого товару. Візьмемо креатив конкурентів. Перед тим, як брати креатив, відеокреатив, давайте розберемо правила. Коли ви хочете створити відеокреатив, або коли ви берете десь креатив, кожен відеокреатив має відповідати таким правилам. Перше правило 3 секунд. Перші 3 секунди ми маємо розуміти, що це за товар і що продається. Тут, я думаю, зрозуміло. Кухонні рушники. Далі. Тривалість 15-20 секунд. Чому тривалість 15-20 секунд? Тому що по статистиці клієнти більше 17 секунд не дивляться відео. Тому не потрібно його робити там 60 секунд. 23 секунди. Підходить. Субтитри в кожному відео. Дивіться, тут є субтитри на початку. Давайте. Ось на початку вони є, потім вони їх немає. Добре. І заклик до дії в кінці відео. Тобто ви маєте сказати людям, що робити. Бувайте, замовляй прямо зараз. Цей креатив ми можемо скачати за допомогою AdHurt. Все, ми скачали. Тут також є, ви бачите, текст. Текст також ми візьмемо. Дотримуйтесь цих правил відеокреативів, тому що ваша конверсія в ряди буде набагато вища, якщо ви будете робити так, а не якось хаотично. Добре. Після того, як ми знайшли відеокреатив, нам потрібно перейти в Antidetect браузер. Antidetect браузери допомагають вам бути анонімними в мережі. Вони допомагають вам працювати з безліччю аккаунтів Фейсбуків, там 100 тисяч аккаунтів. Ви бачите на екрані сферу. Це Antic, яким я користуюсь. Зараз, ви бачите, в мене запущені ось тут два аккаунта. Один аккаунт Марія Карпенко, бачите, і один ще аккаунт Оксана Антипова, бачите, такий без аватарки. Авторех і інший аккаунт більш трастовий. Далі розберемо, як запустити рекламу в одному з цих аккаунтів. Також розповім, як запускати зараз рекламу в 2024 році. Ми запустимо з Кінга. Доступ з одного рекламного аккаунту ми дамо іншому. Розповім, як запускати з Кінга. Також в сфері дуже просто створювати масово аккаунти. Тут можна зробити дефолт провайдер або там шаблон. За допомогою цього шаблону ви можете робити різні, наприклад, шаблони для створення аккаунтів там для Фейсбука, для Гугла. Швидко створювати там тисячами, сотнями аккаунтів створювати, також додавати туди проксі відразу. А також масово можна завантажувати аккаунти, які ви купили там в шопах. І, звичайно, кожен аккаунт потрібно перевіряти, так, на сайтах там Hoyer або IPHey, щоб ці сайти показували, що все добре, щоб не показували, що ви там або сидите з якогось неправильного заліза, або там підміняєте проксі, тобто ви це маєте прослідковувати. Це все впливає на ваш запуск, чи вас забанять, чи вас не забанять, тому завжди використовуйте правильні проксі і правильний антик. До речі, по антику для вас буде знижка 10%, промокод ви побачите зараз на екрані, а по проксі скажу, я рекомендую K-Proxy, тут є проксі для різних країн. Якщо ми візьмемо, наприклад, там місяць, то дуже солодка ціна $28. Якщо ви ще будете використовувати промокод LPCRM15, то ще у вас буде 15% знижка ще від цієї ціни. Тобто дуже смачна ціна, особливо на Україну. Ці проксі зараз на цьому аккаунті, ви бачите, DNS перевіряйте завжди, щоб був оператор, який ви берете. Якщо DNS якийсь інший, то просіть підтримку K-Proxy, щоб вони замінили на оператора, який ви купуєте, тому що це
це важливо, коли ви фармите акаунти або коли запускаєте це на власному опиті. Я прослідковував, тому що акаунти живуть просто довше. Добре, бачите, тут все по проксям і по антику все добре. Коли у вас це все good, вам потрібно запускати рекламу. Тобто перевіряємо це. Якщо все good, тоді ми можемо запустити рекламу. До цього краще не запускати рекламу. Якщо у вас не все good, то краще не запускати рекламу. Добре. Ну і далі розберемо запуск особистих кабінетів з Кінга. Ну дивіться, як запускається реклама. У нас є, наприклад, якийсь Кінг. Ну ось цей акаунт досить довгий, хоча в нього і друзів 7, але він досить давно створений. Бачите, 23-й ще рік. Він буде Кінгом у нас. У кожного акаунту є рекламний кабінет. Ось такий рекламний кабінет, ви бачите, ось Марія Карпенко. Візьмемо ще інший акаунт, ви бачите, Оксана Антипова. Це буде Авторех Саморех. Тобто автоматично створений акаунт, рекламний кабінет цього акаунту ми додамо нашому Кінгу, тобто цьому. І цей акаунт буде показуватись ось тут ось, і з одного акаунту ми можемо так запустити там від 3 там, до там, 9 реклам. Відразу в одному кабінеті просто перемикати тут акаунти. Як це зробити? Ну, по-перше, треба передружити Facebook акаунти. Наприклад, ми копіюємо лінк на наш акаунт. Це все відразу, ви бачите, в мене просто різні проксі, тому я це можу робити. Ось, ви бачите, тут в мене проксі 6, тут в мене проксі 4, різні там IP, тому я це можу робити. Якщо ви це все робите з одного проксі, то перед входом міняйте IP-адрес. Це дуже важливо. Ну, я відправляю, бачите, тут проксі трішки гірше завантажуються, відправляю запрос на друзі, бачите, ось тут, додаємо. І далі ми заходимо в налаштування нашого акаунту, і ось тут додаємо. І тут ми маємо додати нашого Кінга. Бачите, вона є тут, і робимо рекламодавцем. Все. Далі, коли ми переходимо до Кінга і оновлюємо сторінку, наприклад, тут ось, то ми бачимо, що в нас є різні акаунти. І далі ми вже запускаємо рекламу з цього акаунту на наших саморегах. Ми перемикаємось на той акаунт, натискаємо ліди, ми будемо налаштовувати на конверсії, ліди для того, щоб у нас все працювало добре з нашим конструктором сайтів. Далі власноруч будемо налаштовувати, ну і далі поїхали. Назвемо нашу компанію, як наш товар називатись. Далі бюджет поставимо на компанію 600 гривень, аби тестування нічого не будемо робити. Тиснемо далі, вибираємо тут сайт, максимальне число конверсій. Ви бачите, піксель у нас є, залишаємо цей. Тепер нам потрібно цей піксель, ми його копіюємо, і додати в наш лендінг, щоб працювала інтеграція. Ми заходимо в мої лендінги, редагуємо лендінг, вставляємо аналітику, і ось тут, де є Facebook, вставляємо наш піксель, можна ще 2 пікселя, 10 вставити пікселів, і тепер перевіряємо. Ми переходимо на наш лендінг, рушники, і є таке розширення в Google Chrome Meta Pixel Helper. Якщо воно все правильно показує, бачите, зелененьке, і бачимо наш піксель. Цей піксель має бути такий самий, як ось тут. Далі, якщо ми зробимо замовлення, тест піксель, ви бачите, що двічка і дві зелененькі назви. Це лід. Це подія, конверсія, лід. Ми на початку вибирали ліди. Тепер зараз вам покажу, що це означає. Ось тут, коли ви вибираєте подію, конверсію, ви маєте також вибрати лід. Тобто, якщо ви виберете якусь іншу подію, то вона не буде показуватись в вашому кабінеті, і ліди не будуть правильно заходити, і не буде реклама оптимізуватись. А ви знаєте, що Facebook – це штучний інтелект. Якщо замовило 10 домогосподарок наш набір рушників, то Facebook дивиться, чим цікавляться ці домогосподарки, наприклад, на які групи підписані. І він показує схожим користувачам Facebook на наших клієнтів, да, хто залишив ліди, да, хто замовив товар. Тому це дуже важливо, щоб подія конверсії збігалась з тим, як наш лендінг буде відправляти. Ось лід. Це дуже важливо. Далі ми будемо налаштовувати більш на широку аудиторію. Ну, першу рекламу, ви бачите, що нам потрібно тут зробити. Ми можемо використовувати Advantage Plus, це широка аудиторія, по факту Facebook буде сам вирішувати, де показувати більше вашу рекламу, там на яку аудиторію, на який вік, який гендер, тобто на жінок чи на чоловіків. Ми виберемо відразу жінок. Вік ми поставимо 18-65. Запам'ятайте, якщо ви будете дуже вузьку робити аудиторію, то ваші покази, можливо, будуть більші. Тому не завжди потрібно робити багато налаштувань в самому Фейсбуці. Коли у вас широкий товар, то інколи краще налаштовувати на широку аудиторію. Ну і далі, що нам потрібно зробити? Також ми налаштовуємо плейсменти, де буде показуватись реклама. Ми, наприклад, виберемо чисто Фейсбук. Ось так ось.
Перша така у нас тестова реклама, ви бачите, 5,7, 6,7 мільйона. Ну і тут ми напишемо там жінки, Facebook. Добре, з цим готово. Тобто це тестово, ми це тестуємо. Ще одна група оголошень може бути, наприклад, жінки, Facebook, і ви можете ще обрати якусь, наприклад, тут аудиторію. Тут, наприклад, ті люди, які цікавляться там рецептами, так? І вже, ви бачите, аудиторія трохи зменшилась. Тобто, цілком ймовірно, що ті люди, хто цікавляться рецептами, food і drink, ви бачите, їжа та напої, то, можливо, ця аудиторія буде зацікавлена в наших рушникапах. Добре, але ми поки її не будемо вибирати, далі ми переходимо до оголошення. Тут напишемо відео, ви бачите, у нас магазин одягу є, Facebook бізнес-сторінка. Залишимо її і далі ми відключимо кнопку оголошення, буде показуватись в блоці з іншими оголошеннями. Далі, що нам потрібно зробити? Нам потрібно додати наш відеокреатив, який ми вже скачали в спецсервісі, але також не забувайте його унікалізувати за допомогою редактора або ботів в Телеграмі. Так, це ми зробили, відео додається. Також давайте візьмемо ще текст. Текст має бути написаний по правильній структурі, бачите, основний текст. По-перше, це має бути офер або заголовок, який вирішує проблему, далі характеристики та переваги, і далі в кінці має бути заклик до дії. Трохи схожа структура на відеокреатив. Добре, ви бачите, магазин, також ми додамо в магазин, я не буду сильно придиратись до тексту. Також додамо заголовок, ось такого плана, і додамо ще сайт. Ось цей сайт ми візьмемо, додамо ще UTM-мітки, макроси Facebook будемо використовувати. Ці макроси будуть заходити, бачите, плейсмент, буде заходити плейсмент там Facebook або Instagram в нашу CRM-ку, також в LTMob, і ми будемо бачити, звідки реклама приймається далі і звідки вона краще показує себе. Ну, ви бачите, ось така буде реклама. Ви бачите рейтинг, це такий заголовок. Далі тут текст є, це реклама така буде в Фейсбуці. Кнопка «Магазин» і наш сайт. Все, ось така буде реклама. Це стратегія запуску 1-1-1, тобто одна компанія на 10-20 доларів. Ось одна компанія у нас якраз там 10-20 доларів виходить. Одна група оголошень і одне у нас оголошення. Далі ми можемо докінгувати ще наші аккаунти і запускати далі рекламу. А на цьому все. З вами був Олександр Луценко та рубрика «Товарка практикум». Не забудьте поставити лайк цьому відео та, звичайно ж, підписуйтесь на канал, пишіть свої відгуки, сподобалось відео чи не сподобалось. Також пишіть питання. Я всі питання читаю та на всі ви отримаєте відповіді. До побачення.